До вашої уваги, панове, рубрика «Політфан-клуб». Найрезонансніші відгуки українських соціальних мереж на актуальні події сьогодення. Американская разведка предупредила о возможных огромных человеческих потерях, если Путин продолжит полное вторжение, включая потенциальную гибель от 25 до 50 тысяч мирных жителей, от 5 до 25 тысяч военнослужащих Украины и от 3 до 10 тысяч военнослужащих России. По оценке, вторжение также может привести к появлению от 1 до 5 миллионов беженцев, многие из которых хлынут в Польшу, пишет «Нью-Йорк Таймс». Мы находимся в ситуации, когда по щелчку пальцев одного человека война может начаться в любой момент. 2 дня назад стартовали российские учения в Беларуси. Завтра начнутся в Черном море. Вдоль границ стоят 140 тысяч российских военных. По сути, Украина окружена вражескими войсками со всех сторон, кроме Запада. Да, я знаю, что численности этих войск недостаточно для завоевания всей страны, что наша армия готова защитить нашу землю, что все логические выкладки говорят, что вероятность полномасштабного наступления минимальна. Я это знаю, просто почувствуйте момент, когда от одного простого щелчка зависят миллионы судеб. Эта история про избыточное сосредоточение власти в одних руках, про годы всевластия, искажающие картину мира, про зло, которое уже не притворяется добром. От 6-дневной блокады украинских портов российскими военно-морскими силами украинская экономика может потерять примерно $1 миллиард, заявил глава Центра исследований продовольствия и землепользования Киевской школы экономики Олег Невьевский. Порошенко вимагає вже сьогодні провести закрите засідання парламенту та РНБО через безпекову ситуацію. Головна задача – сформувати чіткий план дій на будь-який сценарій та чесно інформувати суспільство, аби українці не піддавались паніці, а знали, що кому робити для захисту держави. Фактично, Порошенко знову виконує роботу Зеленського. Після вчорашніх заяв західних союзників нічого не робити може або клінічний боягуз, який через страх сховався за високим парканом конче заспи, або колаборант, який отримав гарантії від Путіна і тому поводиться настільки спокійно і безвідповідально в період загрози усій державі. Як випливає із темників Подоляка, Зеленський вважає евакуацію посольств і рекомендації іноземцям покинути Україну спецоперацією Байдена по порятунку свого іміджу. Ці меседжі почали активно розганяти медіашавки Офісу президента у відповідь на вимогу Порошенка скликати сьогодні засідання Ради та РНБО. За логікою Офісу президента, це Порошенко підігрує Байдену, а не Зеленський підігрує і виправдовує Путіна. Что происходит? НАТО и Украина побеждают Путина в гибридной войне. Начнет ли Россия широкомасштабную войну против Украины 16 февраля? Скорее всего, нет. Российские войска вокруг Украины развернуты, но готовности к немедленным действиям против Украины у врага нет. Почему Запад ежедневно делает заявления о неизбежной войне и нагнетает обстановку? Значит ли это, что будет война? Скорее всего, нет. США, Великобритания и их союзники своими заявлениями о неизбежной войне заставляют все европейские страны НАТО определиться со своей политической позицией. США своими действиями радикализируют обстановку в Европе, чтобы европейские страны создали единый фронт поддержки Украины и таким образом разломали сепаратные договоренности с Путиным о невмешательстве. Байден хочет обеспечить солидарность европейских стран в вопросе Украины. Теперь в гибридную войну в Украине по-настоящему включается НАТО. Президент Зеленский ругает Запад за нагнетание обстановки и провоцирование паники среди инвесторов. Выгодна ли нам на самом деле политика США и их союзников? Да. На самом деле, впервые за 8 лет нашей войны ведущие страны НАТО заняли активную наступательную позицию против угроз Путина. Впервые нам широким потоком пошла военная и финансовая помощь. Впервые у границ Украины НАТО развертывает группировку для вероятного противодействия российскому вторжению в Украину. Это огромная и бесценная помощь для народа Украины. А президент Зеленский либо утратил понимание, что происходит, либо пророссийские силы в его окружении, Ермаки и Демченки, манипулируют президентом и пользуются его невежеством, чтобы не испортить свои контакты с Кремлем. Позиция НАТО заслуживает только глубокой благодарности. Это исторический перелом в отношениях Украины с Западом. Вопрос, не подорвет ли нашу экономику такая паника и заявление о войне? Нет, нашу экономику и государство подрывает не война с Россией, которая идет 8 лет, и не очередные угрозы Путина, и уж тем более не помощь НАТО, а некомпетентность власти и неумение пользоваться возможностями и огромной международной поддержкой, которую предоставляет этот кризис. Может и Россия начать нападение ударами авиации и ракет, а уже затем бросить в атаку наземные силы? Да.
Но Россия не атаковала с воздуха даже в 2014, потому что это приведет к большим жертвам и более жесткой антироссийской реакции в мире. Удары с воздуха без наземного наступления усилят сопротивление и международную поддержку Украины. Здесь находятся журналисты всех мировых СМИ, и видео российского воздушного террора будет главной темой во всем мире. Европарламент уже принял резолюцию о полной блокаде российского энергетического импорта в Европу в случае большой войны. Такой блокады экономика Российской Федерации не выдержит. Заинтересована ли Россия в нападении? Да, Россия присоединила к себе Донбасс и Крым де-факто, и российской армии необходимо заставить украинские войска прекратить стрелять и отбросить их от Донецка и Горловки. Мы создаем угрозу ликвидации так называемых ДНР в любой момент, и Россия не сможет там стабилизировать свою власть. Именно Донбасс является фронтом, где Россия заинтересована провести наземное наступление. Надо ли гражданам уезжать и эвакуироваться? Нет, надо занимать свое место в строю. Не надо всем брать в руки оружие, да его и нет на складах. Каждый адекватный человек необходим на своем месте. В логистике, обеспечении, в тылу, на передовой. Надо понимать, что делать в условиях кризиса, войны – это нормально в современном мире. Этот кризис не последний. Закончится ли этот кризис этой зимой? Нет, это война на годы, на долгие годы. Украина слишком богатая и слишком важная геополитическая страна, чтобы нас, когда-либо наши соседи, оставили в покое. Пока Путин у власти и пока Украина остается слабым, плохо организованным государством, где правители пытаются умиротворять Путина и смотреть ему в глаза и просто прекратить стрелять, проваливать спецоперации собственных спецслужб против России, мы будем оставаться жертвой в глазах агрессора. Можем ли мы выиграть в войне с Россией? Да, мы уже выигрываем в войне с Россией. Поддержка НАТО резко повышает нашу обороноспособность и создает многие новые возможности. Путин не смог выполнить свои цели – вернуть марионеточный режим Януковича, вернуть к власти пророссийские силы, заставить Украину прекратить сопротивление по модели Приднестровья. Мы добились беспрецедентных успехов в развитии своей независимости, и с каждым годом наши силы растут. Путин, как и Гитлер и Сталин, не вечен. Когда мы построим государство с компетентными лидерами, которые уделяют внимание прежде всего вопросам безопасности и обороны, Россия с Путиным или без Путина осознает бесперспективность дальнейшей войны. И тогда либо они сами вернут Крым и Донбасс, либо мы сделаем это самостоятельно. Мрія Зеленського і Путіна посадити Порошенка у в'язницю вмерла. Володимир Олександрович, а хто вам буде носити до в'язниці передачі? До речі, наркотики там заборонені. І все одно, вчорашнє рішення суда – це не перемога. Має бути зняття всіх звинувачень, вибачення і порушення справ проти злочинних прокурорів. Порошенко заявив, за 3 роки більше сотні прокурорських працівників за кошти платників податків, в тому числі і мої, а я є одним з найбільших платників податків в Україні, порушили 130 кримінальних справ проти мене. Оцініть масштаб переслідування. Коли в одній голові є 3 взаємовиключні думки, медично це виглядає як шизофренія. Я не виключаю, що я буду звертатися до свого захисту, провести психіатричну експертизу тих, хто готував зазначену підозру, заявив 5-й президент. Переслідуючи Порошенка, Зеленський потрапив у ситуацію, яка зветься «упіймати за хвіст тигра». Технічно це можливо, та наслідки можуть бути трагічними для такого недалекого розумом ловця. Всі уставші і адепти таких меседжів, як «простим людям нічого терять», «Война выгодна олигархам, она идет потому, что на ней наживаются». Уважно вчить свой урок на власному досвіді, раз не хотели слухать воинственное меньшинство. Ніякі просто прекратить стрелять и договориться посередине и посмотреть в глаза не зупинять вечного ворога, который ставит за мету вас знищити. Это все одно, что домовлятися с крокодилом, замість дати ему кувалдою по морді. И моліться, чтобы тих багаторічних зусиль зрадженого вами пороха вистачило для зупинки можливого удару Путіна, бо ваші умиральщики за Крим по приколу все профукали. Не виключено, що з вашим майбутнім включно. Навчіться якось фільтрувати пропаганду та не слухати грязь Москви і більше не зраджувати державників. Тоді колись такі, як Путін, навіть думати перестануть про напад. І радійте хорошій новині. Цей приклад всенародної шизофренії точно потрапить в підручники історії.
8 років війни з Московією. На один з найбільших телеканалів України, 1+1, тягнуть похресницю Хайла Собчак, котра вбиває в Макітри мільйонів малоросів, що це не Московія напала на Україну, а в Україні Московія воює зі США. Навіщо Russia Today, якщо є 1+1? Сусід каже: Ярославе, не дивися канал 1+1, бо лапті на ногах виростуть. Наркоманія – це зло. Верещук заявила, що Росія, яка веде війну проти України – це щось одне. А Російська Федерація, з якою торгує Зевлада, яким Зеленський продає свої серіали – це щось інше. Порох таки унікум. Говорити без папірця логічно, чітко та при цьому емоційно та красиво, не впадаючи у дрібницю та не скочуючись у схоластику, у нас уміють лише одиниці. Виступ Пороха – ковток чистого повітря, спомин про щось чудове та призабуте, обґрунтована надія на повернення. Я справді не можу зрозуміти, як можна було, маючи такого президента, проголосувати за цього зеленого блазня. Слухав цей виступ Пороха в суді. Ще раз переконався, наскільки це розумна і сильна духом людина. І як його можна було замінити на цю нікчему, що не може трьох слів докупи з'єднати. Зиля, який же ти ідіот, давши Порошенку таку трибуну, як суд, що транслюється онлайн купою телеканалів. Ти сів грати в шахи з гросмейстером, не вміючи грати навіть у доміно. Що ж, сам напросився. Люди виходять не за Порошенка, люди виходять за себе. І це сама велика проблема Зеленського і Путіна. Їх головна проблема не НАТО, ні Порошенко. Їх проблема – вільна, демократична Україна і вільні люди. Мені Порошенко не кум, не сват, не брат, але він є носієм тих цінностей, на які я орієнтуюсь – армія, мова, віра, а ще рівність перед законом, незалежність України і так далі. І тому я підтримую не власне Пороха, а позитивне майбутнє для України, для моїх дітей та онуків. Протягом одного вчорашнього дня Байден провів телефонні розмови з української проблематики з керівництвом Великобританії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади, Євросоюзу, НАТО. Виникає закономірне питання, а навіщо нам взагалі той Зеленський? Зеленський у розпачі. Байден знову говорить про можливе вторгнення Російської Федерації, а у Бубочки закінчилися теми для тупих відосиків на цей випадок. Міністр оборони України Резніков. Когда корабли Российской Федерации не смогут спокойно заходить в цивилизованные порты, они поймут цену своей наглости. Забыл Резніков, видимо, что сам Зеленский вывел Россию именно из-под таких санкций, которые ей грозили за захваченных украинских моряков. Не поділяю захоплення закриттям каналу «Наш». Бо не «Наш» привів до влади Зеленського, а 1+1, Україна, ICTV тощо. Ватників в нас 10-20%. Після 14-го вони погоди не роблять. Загроза Україні – псевдопатріотичні гниди. Та й що таке та санкція РНБО? РНБО, що є сьогодні підрозділом КВН при Офісі Президента. Юваль Харарі заявляє, на карту в Україні поставлено глобальний напрям всієї історії людства. Або ми повертаємось до закону джунглів, або розвиваємось як цивілізація. А як змінюватися на краще, ми маємо вчитися саме в українців. Хайло під час своєї самої першої каденції хотів потрапити в НАТО. Йому відмовили. І з тих пір він ненавидить всіх, кому не відмовили. Наші Зе-рекорди. Через крутне фінансове становище військові масово звільнюються зі Збройних сил. Грошове забезпечення військовослужбовців не переглядалося вже понад 3 роки. Разом з тим розмір допомоги відчутно до 20 разів зменшили у 2020 році. Той, хто в часи війни думає про країну, зміцнює армію, закуповує необхідну зброю, в тому числі за власний кошт, як Порошенко. Той, хто в часи війни думає про рейтинги, роздає халявні смартфони. В Україні відсутнє виробництво смартфонів, тому в мене виникло 3 питання. Чию економіку розвиватиме ініціатива Зеленського роздавати халявні смартфони українцям за 60 років? Друге, які відкати від товариша Сі отримає пан Зе? І третє, навіщо нам підтримувати економіку Китаю, якщо Китай допомагає Росії? На пропаганду Зеленського «Смотрите, какой я крутой» на телеканалі «Дом» за місяць розпилили 500 мільйонів, а воєнна техніка стоїть без дизельного топлива, а ВСУ воює без повищення зарплат, а армії не вистачає бронежилетів і касок.
Влада руками Нацради перевіряє прямий еспресо «Україна-24», «П'ятий канал», «Четвертий канал», які розповіли про спецоперацію і затримання вагнерівців. Жодної перевірки щодо тих, хто насправді злив всю цю операцію Росії, влада так і не провела. Зекроти ніколи не були такими близькими до провалу. У зв'язку з перевіркою каналів на предмет розголошення державної таємниці з'являється цікаве питання. Як можна розслідувати розголошення державної таємниці про спецоперацію, якої за висловленням Єрмака та Зеленського ніколи не було? Перед тим, як у школі розказати дітям біографію Василя Стуса, я маю вдома виплакатися, наскільки мені жаль цю людину, освічену, високоморальну, патріотичну. Може, 10 дітей мене розуміють? Може, 10 дітей в класі мене і зрозуміють, і насправді усвідомлюють почуте? А 25 – ні. Чому? Нащадків, причетних до знищення Стуса, Горської, Симоненко, більше, ніж нащадків порядних людей. Це страшно. Країна перетворилася на стадо, яке незабаром з хлібом сіллю може зустрічати ворога. Наче великий потік несе українців до неминучого рабства. Весь світ хоче врятувати цей народ, але нікому не вдається. Генетична програма не дозволяє. Нам не потрібно дивуватися, що певна частина етнічних українців ліють помиї на Пороха і проукраїнські сили. Просто це нащадки тих українців, котрі колись в унісон з московитами проклинали Мазепу. Нащадки тих, хто в унісон з московитами поливали брудом Бандеру. Точно так і нині з Порохом.